ми за відставку уряду, ми будемо голосувати за відставку уряду, але в мене питання, а хто наступний уряд? А хто наступний прем'єр-міністр? Як сьогодні визначають того прем'єр-міністра? Кулуарно, у кабінетах, тишком-нишком. А я пропоную, нехай кандидати на прем'єр-міністрів від різних політичних сил вийдуть на парламентську трибуну і озвучать громадянам країни, суспільству свій план дій. Що вони будуть робити, коли прийдуть до влади? А в нас кажуть, давайте поміняємо уряд, а що далі, ніхто нічого не каже. А ми кажемо, важливо не зміна прізвищ міністрів чи прем'єр-міністрів, а важливо програма дій. От радикальна партія, всі розказують, як погано, тільки ніхто не пропонує, що треба робити. От я не буду розказувати, як погано, бо кожен на своїй кишені знає, як погано. І коли Сергій Висоцький каже, що ми добре працюємо, бо написали великий звіт, не звітами, не обсягами звітів визначається, як хто працює. Ну, не казав такого Сергій Висоцький. Казав. За два года сделано то, что 20 лет здесь не делалось. А я кажу про те, що результати роботи уряду вимірюються, скільки грошей в кишені громадян, а не вашими звітами.